Рон Юнайтед. Поєдинок догравання першої ліги. Номінально це у нас перенесений поєдинок 12-го туру, тоді коли Мірон Юнайтед, власне кажучи, багато поєдинків, ми пам'ятаємо, влітку пропускали. І сьогодні один із цих перших поєдинків догравань. Завтра ще два поєдинки відбудеться в рамках чемпіонату першої ліги ХФЛ. Ну і завтра, безперечно, чемпіон проти віце-чемпіона наразі Катран Бірвент, новоспечений чемпіон проти чемпіона минулого року. Цікавий матч на нас очікує. Ну, але сьогодні вся увага прикута до цього поєдинку. Мірон Юнайтед, Old Boys. Привітання команд і будемо знайомитися зі складами. Отже, команда Old Boys на воротах. Станіслав Костюк, номер перший, голкіпер команди. Ілля Ляшов, 23-й. Дмитро Бабюк, 77-й. Гліб Баженов, 29-й. Андрій Вареш, 11-й. Олександр Вертовецький, 99-й. Павло Горбик, 37-й. Ярослав Дмитренко, 3-й. Владислав Коваль, 4-й. Євген Кучерук, 20-й, Дмитро Левченко, 6-й, Богдан Витвинчук, 33-й, Владислав Мелешко, 22-й, Дмитро Савчук, 21-й, Владислав Степанюк, 17-й, Олександр Стамбуляк, 10-й, Тарас Якубець, номер 8. Команда в чорній формі, з жовтими вставками. Переходимо до гостей. Номінальні гості – команда Мірон Юнайтед. Денис Янчук, номер 7, Андрій Шеремко, 37, Микола Шовкун, 90, Костянтин Патиченко, 13, Олексій Панченко, 69, Владислав Нікольський, 27, Денис Мірошніченко, 10, Олександр Дячук, 19, Денис Дворник, 5, Олександр Волошин, 89, Андрій Бородайнко, номер 28. Такий склад на цей поєдинок. Ну і ось цікаво, хто на воротах. Мірон Юнайтед, так розумію, польовий гравець стоїть. Ну все готово. Команди максимально налаштовані на цей поєдинок. Давайте пригадаємо, що це у нас друга їхня зустріч в цьому році, в цьому чемпіонаті. Чемпіонаті, який підходить до завершення. Чемпіонат першої ліги. Вища ліга у нас вже завершила виступи. Перша ліга зовсім трішки. І у нас залишаються кубки, осінні кубки, які мають свою розв'язку. Завтра якраз ми дізнаємось розв'язку. Перший фіналіст – команда Юзовка. Вітаємо команду Олександра Бабака з виходом в фінал. Команда вже там. Ну і другий фіналіст ми дізнаємось завтра. Поки що найбільші шанси у команди. Найбільші шанси у команди GFOX. Якщо завтра не поступляться вони юзовці, і відповідно потрібно, щоб не довести до цього, і щоб СНВ, власне кажучи, не виграв. Тому два фактори, і тоді GFOX у фіналі, але перший фактор наразі 9 балів у GFOX, 6 балів у команди СНВ. Зараз довга передача вперед. Якубець, момент небезпечного, кіпер Мірон Юнайтед. Там виходить перший на виході. Не було положення поза грою. Ну ось так, перший дзвіночок захисту Мірон Юнайтед. Давайте згадаю я історію, як зіграли в першому колі ці команди. Тоді перемога була команди Old Boys за рахунком 0-5. Розгромно виграли. Тому Мірон Юнайтед сьогодні буде налаштований безперечно взяти реванш. Чи вдасться, дізнаємось вже по завершенні цього поєдинку. Поки що перші атаки Old Boys небезпечно. Не оптимальний склад Мірон Юнайтед, зауважу відразу. Немає Шуста. Не всі поки що сьогодні на цьому матчі присутні, але подивимось, Мірон Юнайтед також команда бореться за найвищі місця. І нагадаю, що конкурент Old Boys, команда FC 285, завтра зіграє з командою Дарницею, не менш
Цікавий поєдинок нас очікує. Ударниця взагалі. Команда, яка чудово проводить друге коло. Команда, яка виграла і в Old Boys'а, і в Бірванда. Катрану поступилися. Розіграш. Перше на виході голкіпер Мірона. Продача Мірошніченко. Денис з м'ячем. Повертає партнеру. Той далі туди на Волошина, не проходить передача. Відповідь Old Boys'а. Литвинчук. Литвинчук пробиває, влучає в свого ж. Якубець. Якубець в центр. Передача проходить. Простріл. Небезпечно зараз було. Обой з м'ячем. Левченко. Той на Литвинчука. Литвинчук повертає партнеру. Дмитрик, передача вперед. Ну і м'яч у команди Old Boys. Зайшов вперед. Передача проходить там на Якубця, Якубець. І аут на користь Old Boys'а. Дальній постріл Ляшова по зворота. Левченко обігрався з партнером. Тут Волошин перехоплює. Волошин. Мірошніченко. Мірошніченко праворуч. Атака правим флангом. Простріл. Там Василенко з м'ячем. Залишає партнеру. Тут пробиває. Волошин, випередження класно грає зараз. Випереджає Ляшова. Подача! Небезпечно! М'яч перелітає Костюка. Ну, зараз Смолешко пробував з дальньої дистанції. Передача, момент, Василенко, простріл на партнера, забирає Костюк.
Відповідь ліворуч. Лівим флангом Мірон Юнайтед атакує. І м'яч зараз виходить за межі поля. За боковий аут. Павченко грає ліворуч на свого партнера. Зараз м'яч влучає в руку, небезпечний момент. Дивимось за цим штрафним. Денис Мірошніченко, Олександр Волошин. Хто з них буде пробувати? Цікавий момент. Волошин, удар! Костюк тяне, добивання! 1-0 на центр вказують арбітри. І Мірон Юнайтед виходить вперед. Ну, так розумію, що ВАР хоче попросити команду Old Boys. Ну і давайте дивимося відео повтор цього епізоду.
Отже, перегляд вару і давайте дивитися за рішенням арбітрів по цьому епізоду. Ну, класний удар у Дениса Мірошніченка вийшов насправді зі штрафного. І рахунок стає 1-0. 1-0, Мірон Юнайтед виходить вперед. Зараз арбітр фіксує взяття воріт команди Old Boys. Ну що, щось так. Рахунок у нас відкрито. 1-0. Old Boys поступається. Левченко. Грає вперед. Той повертає партнеру. Тут фол. Протимовешка фол. Левченко. Передача вперед. Проходить. Тут допрацьовує захисник Василенко в цьому епізоді. І м'яч за боковою аут. Дача. Мірон Юнайтед в атаці. Тут вдало 20-й номер Old Boys. Євген Кочурук на Костюка. Костюк вперед. Old Boys з м'ячем. Перехоплення Мірона, передача на Мірошніченка. Тут класно відпрацював зараз Мовешко. Давай активніші рухи. І фол, штрафний удар. Довга передача вперед. Тут гравець Мірон Юнайтед приймає. Кучерук. Центр на Мовешко. Мовешко далі. І аут на користь Old Boys. Ілляшов вибиває зараз суперника просто. Мовешко шукає передачі Стамбуляка, там та проходить. Передача на Ляшова, Ляшов, простріл! Відбувається там Мірон Юнайтед і фіксує арбітр в цьому епізоді, забирає в руки
голкіпер команди Мірон Юнайтед. Момент. Тут пресинг від Олбойса, Волошин. На партнера, то й далі. Передача праворуч. Простріл. Ілляшов вибиває. Можна пробивати з льоту. Удар п'ятого номера Мірон Юнайтед. Денис Дворник. Передача праворуч, Бабюк. Далі на партнера. М'яч у Мірон Юнайтед, Мірошниченко. Праворуч. Бороданько переводить центр, чудове переведення. Можна й пробити з цієї дистанції, там блокує удар Дмитрик. Відповідь Олдбойса, Левченко. Левченко. Перехоплення Мірон Юнайтед. Проданько в центр. Помилка. Перехоплення. Атака лінфлангом. Якубець. Якубець. Дає партнеру Мелешко. Мелешко прокидає, пробиває, влучає в захисника. Підбирання за Якубцем. Удар Кучерука вище воріт. Ну, зараз непогана атака Олдбойса. Ну і на газоні там Василенко піднімається. Костюк. Ляшов. Ляшов повертає партнеру.
Там ще далі Дмитрик. Передача на забігання Кучеряка. Той не встигає в цьому епізоді. І м'яч вилітає за межі поля. Ляшов. Передача вперед. Правим флангом атакує Олбойс. Прострій момент. Стамбуляк. Невдало. Бороданько на правому фланзі. Мірон Юнайтед з м'ячем. Передача вперед, невдало. Зараз хороший момент у Олбойса. Передача вперед, Волошин. Тут Мірошниченко намагався обіграти опонента, не вдається. Кузенчук, Левченко. М'яч вилітає за бокову. І Волошин фолить зараз. Удар. Пробиває з далекої дистанції Ляшов. Невдало. Відворіт. Мірон Юнайтед. 27 хвилина у нас першого тайму. Поки що 0-1. Мірон Юнайтед попереду. Янчук вибиває вперед. Тут боротьба, Ляшов перший. Малешко. Малешко намагався віддати партнеру, не проходить. Одинчук на підбиранні. Праворуч грає.
класно передача вперед, але тут не менш чудово справляється в цьому епізоді. Бороденко класно прибирає під себе. Красунченко вперед, туди на партнера, засильно. Момент, Волошин. Волошин в атаці Мірон Юнайтед. Волошин, Костюк! На кутовий, зараз Станіслав Костюк. Хороший момент, рятує він свою команду. Розіграш Мірон Юнайтед. Подача. Удар з льоту. Повз ворота пробиває в цьому епізоді. Непогано вийшов. Костюк віддає на Іляшова. Баженов. Повертається Василенко, відпрацьовує в захисті. Бабюк. Бабюк готує собі удар з лівою. Ще йде далі. Немає фолу, і це порушення права зі сторони Бабюка. Волошин. Передача праворуч. Дворник. Перед на Волошина. Волошин з м'ячем набирає хід. Олександр Волошин. Переведення туди ліворуч. Тут Мірошніченко. Підбирання. Мірошніченко пробиває з льоту. Іляшов вибиває. Перший на м'ячі Бороденко. І фол в цьому епізоді. Ну, зараз фол в цьому епізоді. Якубець. Передача вперед. Атака Мірона. Мірошніченко праворуч на Бороденка. Не проходить. І положення поза грою фіксує арбітр. Якубець грає далі вперед. Мірон Юнайтед в захисті. Передача вперед. Іляшов перший грає головою.
Воник. Можна грати. Отбой з м'ячем, Дмитрик. Зараз затягнув трохи м'яч в цій ситуації. Баженов вперед на Стамбулюка. Стамбуляк, Янчук проти нього. Стамбуляк повертає Бабіку, Бабюк. На Дмитрика. Ну і тепер атака переходить уже в стадію позиційної. Можна грати, передача вперед, Мірошніченко. Зараз Малешко на газоні. Мірон Юнайтед буде з м'ячем. І гравці Олбойс повертають м'яч в цьому епізоді. Янчук. Вперед на партнера Василенко. Довга передача праворуч. Там Бородаєнко на правому фланзі. Тут гравець Олбойса. Вперед. Утвінчук. Ліворуч. Дмитрик з м'ячем. Малешко. Малешко набирає швидкість. Це йде далі, прокидає двох. Тут Янчук, перший на м'ячі. Шуткун центр. Проти нього відразу Литвинчук. Відбор гравці Old Boys. Мірошніченко. Передача ліворуч. Шрамко. Зберігає м'яч. Янчук. Діагональ вперед. На Василенка на випередження Баженов. Бабюк. Шрамко повертає на свого голкіпера. Той просто вибиває вперед, не ризикуючи в цьому епізоді. Іляшов на Костюка. Костюк. Дмитрик. Іляшов. Довга діагональ вперед. Шовкун не вдається вибити. Перехоплення Мірошніченко. Передача на Волошина. Ну, не вдало в цьому епізоді, але ідея то класна від Мірошніченка. Єдине, що реалізація не вдається. Тут Щирук з м'ячем. Фол. Левченко, передача вперед. Мірошніченко не вдається зачепитися. Багато боротьби у нас в першому таймі. 38 хвилина зустрічі, 1-0. Поки що Мірон Юнайтед попереду. Ну і там я впевнений, що поєдинком
конкуренти саме школа FC-285, безперечно, зараз на третє місце обидві команди претендують, і Old Boys, і FC-285, обом командам лише потрібно вигравати свої поєдинки. Зараз корпус ставить гравець Мірон Юнайтед і Баженов фолить. Піднімається Нікольський. Владислав залишає м'яч партнерам. Мирошниченко буде вводити вперед. Фолить Нікольський. Ілляшов вперед на Якубця. Якубець вперед, Стамбуляк. Стамбуляк прокидає, грає на Милешку, Милешку! Зараз послизнувся на м'ячі. Наступив на м'яч капітан Old Boys'а. Таке прикре, насправді. Прикра ситуація, оскільки міг би продиратися по центру захисту команди суперника і відповідно виходити на ударний оперативний простір. Дмитрик помиляється, ну ще чого не вистачало, тут Нікольський ледь не перехоплює. Момент, Бажано вибиває. Замоковий аут. Кидання вперед. І невдало. Невдало зараз. Розіграли аут гравці Мірон Юнайтед. Волошин. Подача на партнера. Тут ставить корпус Баженов. Передача ліворуч, Якубець. І піднімає пропоред зараз Вайсман. Положення по загрою. Повернення по загрою. Мірон Юнайтед розігрує. Передача вперед на Мірошниченка. Класно зараз Мірошниченко. Приймає, можна грати. Простріл. Небезпечно. Момент у Мірон Юнайтед. Удар, стійка! Зараз рятується Old Boys, але другим темпом Мірон Юнайтед. Повошен, подача. Ставить корпус Василенко. Повертає партнеру, удар, ще один, знову стійка, Костюк переводить на кутовий. Ну зараз захисники Old Boys'а не допрацьовують. В захисті чудово Мірон Юнайтед розігрує. Подача. Повз ворот.
Ну і м'яч виходить за межі поля в цьому епізоді від воріт. Ляшов. Ляшов з м'ячем. Передача вперед. Стамбуляк. Стамбуляк класно зараз віддає на партнера Левченко. Дмитро з м'ячем. Ну і тут дворник грає м'яч. Янчук. Мірон Юнайтед намагається вийти з захисту. Стамбуляк підбирання. Стамбуляк втрачає м'яч. Зараз порушення фіксує арбітр. Ну, емоційний у нас перший тайм, по-іншому бути не може. Зараз Old Boys поступається. І ми розуміємо, що Old Boys розуміє, що фактично, якщо сьогодні втратить очки, що сьогодні програє, то відповідно команда не зуміє зайняти призове місце, тому ну, принаймні, давайте не будемо вже прям так стверджувати, але принаймні втратить хороші шанси на те, щоб його зайняти. Поки що завтра ще ми не знаємо, як зіграє FC 285. Наразі два очки переваги в FC 285. В Old Boys сьогодні матч і матч з Нікосом перенесений. А у школи 285, відповідно, поєдинок проти команди Дарниця завтра. Ну, а Дарниця абсолютно також не подарунок. І зараз команда Андрія Крука фактично в шаленій формі. Якщо завтра буде оптимальний збір у Дарниці, то ми очікуємо цікавий, класний поєдинок. Малешко пробиває на місці голкіпер Мірон Юнайтед. Кулаками переводить. Бабюк за боковою. Левченко. Бабюк. Бабюк подача. Головою Янчук. Відбивається Мірон Юнайтед. 46-та хвилина поєдинку завершується. 1-0 Мірон Юнайтед попереду. Передача на Бабюка. Бабюк на правому фланзі. Класно грає зараз захисник Мірона. Передача на Мірошніченка не проходить. Кучерук. Витрик вперед на Стамбуляка. Момент. Іляшов. Іляшов. Не вдається пробити. Тут уже дворник допрацьовує в захисті. Грає на Бородайнка. Той вперед. Елегантно намагався вийти. Перехоплення. Іляшов далі. І на цьому темп перший, друзі, завершується. Класний, цікавий. Обов'язково радимо залишатися у залі. Перерва. І повертаємося. Повертаємось, друзі, до другого тайму. 1-0 Мірон Юнайтед попереду після перших 45 хвилин. Цікавий поєдинок ми з вами подивилися. Давай йому! Тут передача відразу. Щепку діагональ від Мірон Юнайтед, відповідь від Old Boys.
Вавриш. Передача на Стомбаляка. Той намагався віддати відразу на Вавриша. Не проходить. Ну, з'являється у нас Андрій Вавриш. З'являється в таймі номер 2. Безперечно, цей гравець додасть в атаці. Цей гравець додасть в креативу. Мутрик повертає на Левченка. Той ще далі. Відкрив. Наш у них текла колись. Бабюк. Передача. І Мірон Юнайтед буде починати нову атаку. Вкидання в Ошен. Далі на партнера. Тут Дмитрик перший головою. І зараз з льоту намагався пробити Нікольський. Не вдало. За боковий аут гравці Old Boys. Кидання Левченко. Левченко вперед. Передача праворуч. Дмитрик. Далі на Баженова. Баженов. Довга передача на хід Левченку. Тут перший дворник. Випиває вперед, ще й вдається підібрати Волошину м'яч в цьому епізоді. Отвінчук. Ну і підбирання. Підбирання за гравцями Old Boys знову Дмитрик. Стамбуляк. Стамбуляк. Небезпечний м'яч вилітає на кутовий в цьому епізоді. Подача. М'яч зависає в карному майданчику. Ілішов. Боротьба чисто зіграна. Василенко розганяє атаку. Тут Мелешко. І фолить. Гравець Мірон Юнайтед. І це повинна бути жовта. Жовта за відкидку м'яча. Отримає 24-й номер. Дмитро Василенко. Штрафний удар. Old Boys буде виконувати. Подача від Левченка. Навіс Баженов. Не вдається пробити. Янчук вибиває вперед на Василенка, той приймає. Василенко ще далі вперед. Ілля Шовфу перший на м'ячі. Підбирання Вавриш. Два гравці проти нього, Вавриш залишає партнеру. Той ще далі Левченко. Левченко грає ліворуч і помиляється. Аут на користь Мірон Юнайтед, 51-ша хвилина.
Волошин пробиває. Костюк спокійно забирає в руки. Поспішає Костюк. Небезпечний зараз був момент. Придбав м'яч у гравців від Бойса. Баженов. Центр на партнера Левченко. Ще далі Литвинчук. Дмитрик. Парад на Малешко, Малешко. Дається таки пройти, Малешко. І заробляє кутовий капітан Old Boys. Зараз. Чи відворіт? Відворіт це таки показує арбітр. Кольський скидає на партнера. Вавриш. Вавриш намагався виконати вперед туди на партнера, не вдається. Ну і другим темпом. Знову гравці Old Boys на половині поля Мірон Юнайтед. Дмитрик, Стамбуляк, Мелешко. Засильна передача. Влучає в свого ж гравець Мірон Юнайтед. За боковий аут на Мелешко та й в карному майданчику. Ну і зараз Денис Янчук не ризикує, вибиває просто за межі поля. І кутовий. Кутовий Old Boys. Стандарти. Це те, що вміють виконувати гравці Old Boys. Багато забиває з кутових. Є високі рослі гравці. Ну і зараз, так розумію, попередній епізод. Потрібно обговорити буде. Арбітр. Ну і подивимося, яка річ. Ну і зараз штрафний удар на користь Old Boys. Арбітер повертає епізод. Момент! Рятує голкіпер Мірон Юнайтед. Рятує свою команду. Тут м'яч влучає в руку. Ну і зараз штрафний удар. Богдан Литвинчук буде пробивати. І давайте дивитися за цим моментом. Там падає захисник Мірон Юнайтед. Ну і дивимось за цим епізодом, як зараз використають цей штрафний гравці Old Boys. Удар, на місці голкіпер, і таки переводить м'яч на кутовий, не з першої спроби.
Здалося, що м'яч немов опускається в ворота, але пощастило, що все-таки перелітає і вилітає за межі поля на кутовий стандарт для Outboys'а. Капітан Владислав Мелешко поспішає. Подача. Небезпечно! Не забиває зараз Outboys. Хороший момент. Бабюк. Outboys з м'ячем. Бороденко класно ставить зараз ногу. В цьому епізоді відбирає. Мірон Юнайтед з м'ячем. Ну ось Бороденко таки втрачає. Так само як відібрав, так і втратив м'яч Бабюк. Мірошниченко. Волошин, центр. Шрамко. Переводить ліворуч на фланг Василенко. Василенко Баженов проти нього. І пощастило, що зараз Баженов відпрацював класно в цьому епізоді і не дав гравцю Мірона прокинути себе. Ну мало в нас зіграно в другому таймі, лише 13 хвилин, ще достатньо часу у обох команд на те, щоб змінити перебіг подій. Зараз Мірошниченко заробляє. Чи то кутовий, чи то аут. Яке там рішення? За боковою. Кидання. Іляшов перший на перехопленні Вавриш. Вавриш грає праворуч на Мелешко. Ну тут спокійно голкіпер Мірон Юнайтед. Дмитрик. Парад на Мелешко, Мелешко на Іляшова. Іляшову не дають зараз пройти. Іляшов іде вже вперед. Потрібно забивати. Ну, Іляшов буде все частіше та частіше попереду, ми будемо бачити, тому що вміє він забивати. Його габарити будуть давати тиск на оборону команди суперника. Мелешко грає вперед, передача вперед, тут класно відпрацьовує Янчук, Василенко допомагає партнеру, Василенко підкаті, це фол. Штрафний удар на користь Мірон Юнайтед проти Василенка, там сфолили.
зараз. Костюк забирає, Мірошніченко, ну навіщо було йти зараз на голкіпера? Ну, сподіваємося, що це було ненавмисне від Мірошніченка. Момент, можна перекидати зараз було Костюка. Нікольський. Поспішають гравці Old Boys. 64-та хвилина поєдинку. Литвинчук. Передача вперед не проходить. Литвинчук знову на свого голкіпера. Ну і готується заміна у Old Boys. Тарас Якубець готується до виходу на футбольне поле. Щось потрібно дійсно міняти, що потрібно додавати в інтенсивності. Передача на Стамбуляка. Стамбуляк. Тут Василенко вибиває просто в аут. Новешко. Новешко не вдається зараз прокинути. Нікольський вперед. Мірошніченко ставить корпус. Це фол. Замість Бабюка Тарас Якубець. Подача вперед. Янчук. Підкатів Литвинчук. Вавриш. Вавриш повертає партнеру. Іляшов ліворуч. Кучерук. Іляшов. Ну і Висока зараз гравці Мірон Юнайтед зустрічають. Передача на Якубця проходить. І аут за бокової Мірон Юнайтед. Ну, Мірон Юнайтед залишився матч з Юзовкою. Ще не помиляюсь, з Нікасом.
Тому що є також поєдинки у команди Мірон Юнайтед. Поєдинки до гравання. Зараз Баженов втікає від опонента. Грає ліворуч, Левченко. Мотор ще далі. Тут ледь на перехопленні Бороданько не спрацьовує в цьому епізоді. Ну і Василенко, там потрібна була допомога. Судома звела ногу. Тут як тут капітан Владислав Малешко допомагає гравцю Мірон Юнайтед. Простріл. Штрафний. Кутовий подаватиме Old Boys. Що таке? 69-та хвилина поєдинку. 0-1. Мірон Юнайтед попереду. Дивимося за цим стандартом. Подача. Вибиває туди вперед гравець Мірон Юнайтед. Рашніченко просто вперед. Нікого з партнерів немає. Костюк, довга діагональ, Іляшов. Іляшов, праворуч на Стамбуляка. Василенко виграє. Тут далі на партнера, боротьба. Прям фангом Іляшов, пробиває, не влучає ближній кут. Вибиває вперед Янчук. Ну, не вистачає сьогодні Дмитра Шуста, безперечно, одного з лідерів захисту і загалом команди Мірон Юнайтед. Пам'ятаємо його красені голи зі штрафного. Ну і взагалі дуже важливий гравець в захисті, коли він є. Надзвичайно спокійно, надзвичайно стабільно. У Мірон Юнайтед тут Вавриш, перехоплення, грає далі. Удар. Повз ворота. Піднімається Микола Шовкун. І можна продовжити цей поєдинок. Від воріт команда Мірон Юнайтед. Ще декілька хвилин у нас пройшло цікавого поєдинку. Вже 71-ша. Тут боротьба. Василенко. Василенко з м'ячем. Можна віддавати на Мірошніченка. Нікольський на Мірошніченка. Ну ось передача то тонка, але виконання її не надто в цьому епізоді. В підсумку голкіпер Станіслав Костюх перший на виході. Ну тут відповідь, передача на Милешко, якого одного на фланзі забули, Милешко, Милешко простріл, Вавриш, рятує Янчук, Ляшов, там м'яч грає, гравець Мірон Юнайтед, чисто, аут, ну як же класно, зараз п'ятий номер, дворник, випереджає Ляшова, той вже готовий був пробивати, і захисник Мірон Юнайтед рятує.
Дача, малешко, малешко, малешко ходить карний майданчик, Владислав сам, у нас там боляка, не проходить. Ну, до речі, в тому епізоді, мені здається, малешко міг сам пробивати, коли виходив, приймав, віддавав туди партнерам хід, але Вавришу насправді класно, то він йому також віддавав, тому не можна критикувати за його рішення, але часу все менше і менше стає, і вже десь потрібно брати ініціативу в свої руки. Капітан Old Boys. Дворник з м'ячем. Кидає за боковою. Боротьба, Волошин. Лавриш. Волошин ставить корпус, Ілляшов фолить. Мирошниченко біля м'яча. Довга передача вперед. Тут перший Дмитрик. Лавриш. Лавриш. Передача на Стамбуляка. Стамбуляк не вдалося прийняти як слід. Якби прийняв, то безперечно ми побачили вихід віч на віч від Стамбуляка. І там уже питання, чи реалізував би цей момент Олександр. Момент заграно, Old Boys з м'ячем, 75-та хвилина, Баженов, ліворуч Дмитрик, Дмитрик фолить тут зараз Нікольський, Деслав вибачається, піднімається і грає вперед. Old Boys з м'ячем. Передача вперед. Перехоплення Нікольський. Момент Мірон Юнайтед. Нікольський. Тонко дає зараз на Бородаєнка, але не проходить ця передача. Відповідь уже Old Boys. Дмитрик розганяє атаку своєї команди. Милешко. Милешко на партнера не вдало. Ну і зараз чемпіонські хвилини розпочинаються для обох команд. Янчук. Далі на партнера. Ну там апелюють, як бачимо. Ці Old Boys, Стамбуляк не приймає. Момент, Стамбуляк пробиває. Рятує голкіпер Мірона. Неймовірний сейв зараз не забиває Old Boys. Добре, добре.
Почекай. Давай. Повертається арбітер на футбольне поле, можна грати. Кидання за боковою. Подача праворуч. Маженов. Маженов повертає на Левченка. Левченко знову ліворуч на Литвинчука. Литвинчук там пресингує його Бородайенко. Подача Мелешко на партнера Рішов пробиває. Вибиває в цьому епізоді Нікольський. Ну, поки не буду я заглядати в турнірну таблицю, бо ще до завершення цього поєдинку ми будемо потроху аналізувати, що в нас відбувається там. Поки що давайте дивитися. Ще дуже багато грати. Передача вперед. Момент. Вавриш блокує там захисник. І тут фолить же Вавриш проти Янчука. Фол.
потрібна допомога. Залишаємо зі футбольного поля Андрій Вавриш. Це безперечно втрата. Це втрата для Old Boys. Дача помилка, Милешко, Янчук помиляється, Милешко в карному майданчику, Милешко. Залишається з м'ячем Old Boys, Левченко, праворуч на Стомбуляка і втрата м'яча. Боротьба. Левченко з м'ячем, передача ліворуч. Повертає партнеру. Ляшов. Тут ставить корпус Бородайнко. Передача вперед на Волошина. Волошин вибігає на побачення. Волошин. Момент. 2-0. Стає рахунок. Мірон Юнайтед забиває. Ось така контратака від Мірон Юнайтед. І зараз Олександр Волошин подвоює перевагу Мірон Юнайтед. Неймовірно. Радіє Мірон Юнайтед. Ми бачимо ці емоції. І 2-0. 2-0. Волошин подвоює перевагу.
Василенко, парад на Нікольського, Нікольський. Передача на Василенко, той в офсайді. Левченко грає ліворуч. Отбой з м'ячем. Передача праворуч, Дмитрик. Дмитрик віддає на Баженова. Баженов в карному майданчику. Баженов, простріл. Янчук вибиває, Шрамко. Туди вперед. І ще одна контратака Мірон Юнайтед. Правим флангом Бородаєнко забігає. Там Литвинчук уже допрацьовує на захист. Богдан біжить. Віддає центр Левченко. Праворуч. Баженов. Хід туди на Кучерука. Кучерук у карному майданчику. Простріл. Заробляє кутовий. Двадцятка. Олдбойса поспішають господарі його виконувати. Тарас Якубець біля м'яча. Ну і що все-таки завершиться сьогодні, то завтра команда FC 285 може оформити третє місце. Але якщо команда програє FC 285, то відповідно вже буде шанс у Олдбойса. Ну неймовірна розв'язка, боротьба за третє місце до останнього туру. Тут переведення на Мовешко засильно. Бабюк. Перед на партнера не вдало. Якубець за боковою, аут, кидання. Бабюк зберігає м'яч, Бабюк лівим флангом, простріл. Іляшов скидає партнеру, але там нікого немає з команди Old Boys. До перемоги, над Old Boys'ом. Основний час у нас вже вичерпано, скільки арбітер компенсує. Кидання з бокової. Ну і зараз гравці Мірон Юнайтед будуть виносити вперед. Вільний удар. 92-га хвилина. Денис Янчук вибиває. Боротьба підбирання Мелешко на партнера Баженов. Баженов на правому фланзі. Простріл. Левченко. Василенко ледь не перехопив. Утвінчук. Утвінчук праворуч. Вхід партнеру. І аут на користь команди Old Boys.
Кидання за бокової. Out all boys. Малешко. Вперед на Ілляшова. Боротьба. Вибиває Мірошніченко. І ще один аут. Мірон Юнайтед за боковою. 93-я хвилина. Вперед Ілляшов. Ілляшов грає праворуч. Тут Василенко. Боротьба. Василенко проти Малешка. І м'яч вилітає в цьому епізоді від воріт. Янчук вперед, Баженов головою. Підбирання, Кучерук. Залишає Дмитрику. Дмитрик шукає партнерів, грає на Бабюка. Бабюк. Бабюк втікає від опонента. На Якубця. Бороданько вибиває просто в аут. І за боковою команда Мірон Юнайтед. Ну і на цьому арбітр завершує поєдинок. Мірон Юнайтед виграє з рахунком 2-0. Дякуємо обом командам, дякуємо вболівальникам, дякуємо Збройним силам України. До зустрічі завтра о 9-й ранку на продовження. Всім до побачення.